коаліції приймають рішення зняти кандидата з голосування в незаконний метод в останній день, коли це можна зробити. Ви навіщо це робите? Цю інформацію, ми заради цього сьогодні на Майдані стояли. Цю інформацію, яку я сьогодні отримав, вперше, я був також здивований. Не тему, зателефонував і отримав інформацію, що юридично... Нічого, що мене 4 що... години знімали, що... починаючи з 8-ї вечора. Ти в 8-ї вечора що... не знав про те, що... Одну хвилинку, будь ласка. Угу. Що цю інформацію, яку я сьогодні отримав, вона була доведена до вас 3 тижні тому, це перше. По-друге, я звернувся до людей, кажу, ви що робите? Вони кажуть, це порушення закону. Це юристи кажуть. Я не маю до цього ніякого відношення. Ми теж, прохання до вас. Коли член комісії від удару попередив мене про те, що нас будуть знімати. Якщо, ми пішли в ЦВК, а тепер вислухай мене. Ми пішли в ЦВК і опікні вислухай. А тепер вислухай. Ні, не дам, слухай. Не дам, вибачай, за такі методи не дам. Ти з жінкою вже так воюєш такими методами, друже. Ти вирішив так свою політичну кар'єру закінчити. Це такими